Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Справу екс-патрульного Ярослава Боліха розглядають сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді. Це третє засідання у цій справі. Нині продовжився допит свідків. Нагадаю, 30 грудня 2016 року в обласному центрі патрульні під час затримання нападника із шилом застосували табельну вогнепальну зброю. Чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Поліцейському Ярославу Боліху, який стріляв у нападника, інкримінують умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. У залі суду працює моя колега Світлана Русіна. Подробиці дивіться у наших наступних інформаційних випусках. На відсутність громадського транспорту нарікають жителі дачного масиву, що в Хмельницькому мікрорайоні Дубове. У народі його називають «хутір Швейцарія». До його околиць доїжджає одна маршрутка 4 рази на день, каже жителька дачного масиву Оксана Марчук. У нас тут, крім автобуса 12, вже більше немає ніяких маршрутів. І вже скільки раз просили, і ходили навіть в мерію. Ніхто, нам обіцяють, але ніхто сюди не пускає. І не хочуть навіть їхати через те, що в нас тут немає нормальної дороги. Одне болото. Йдуть пішки, намагаються викликати таксі, але не завжди воно також приїжджає. По тій причині, що говорять, в нас тут немає дороги. У міському управлінні транспорту кажуть, налагодити транспортне сполучення не вдається через погані дороги у цьому мікрорайоні. По-перше, немає місця для розвороту громадського транспорту. По-друге, там дорожні умови, так як я зазначав, найгірша там ділянка – це підйом від дамби до саме даного масиву. Шляхи вирішення – це тільки будівництво доріг. У разі належного виконання робіт з будівництва, з ремонту доріг, тоді можливо розглядатися таке питання, як забезпечення громадським транспортом, як регулярними перевезеннями. Чи планують комунальники ремонтувати дорогу у Дубове і чи зможуть жителі дачного масиву без проблем доїжджати до міста, розкаже Юрій Курочка у наступних випусках новин. Троє людей постраждали в автомобільній аварії, яка сталася сьогодні вранці у Хмельницькому. Про це повідомив речник патрульної поліції області Роман Мартинюк. На вулиці Тернопільській зіткнулися «Таврія», «Ауді» та «Део». Травми отримали пасажир та водій «Део», а також водій автомобіля «Таврія». Усі обставини аварії зараз з'ясовують слідчі. Вчора, нагадаю, на проспекті Миру в обласному центрі зіткнулися 2 автівки. Водій однієї з них помер у кареті швидкої допомоги. Квартира горіла в одній з багатоповерхівок Кам'янця-Подільському сьогодні близько 6 ранку. Про це повідомляє прес-служба обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежа виникла в коморі помешкання. Потерпілих немає. Ймовірною причиною загоряння надзвичайники називають необережне поводження з вогнем. П'ять додаткових потягів курсуватимуть через Хмельницький на Великодні свята. Про це повідомляють на офіційному сайті «Укрзалізниці». Стосується це Львівського та Київського напрямків, а також Черкас, Ужгорода та Дніпра. Додаткові потяги їздитимуть з 7 по 10 квітня. Квитки на них можна придбати у залізничних касах або замовити онлайн. І до новин культури. Андеграундні фото, заборонені у радянські часи, показує хмельничанам галерея «Масло». До 30 квітня там триватиме виставка «Політика тіла». В експозиції світлини у стилі ню, зняті у 70-ті роки минулого століття. На фотовиставці із позначкою 18+, побувала Тетяна Ворожцова. Реакція митців на заборону режиму. Саме так говорить про ці фотороботи власниця колекції Тетяна Гриньова. На світлинах, які сьогодні вперше показали у Хмельницькому, зображені людські тіла. Деяким знімкам по 50 років. Виставка зараз показує, яким образом реагувала часть авторів, художників на тему запрету. Завжди були люди, які готові були протестувати іскусством проти канонів, які були утверджені тоді в совєтським періодом. Вплинути на глядача за допомогою фото – таку мету ставили у радянські часи харківські фотографи, розповідає мистецтвознавиця Галина Глеба. Попри заборону знімати оголене тіло жінки і чоловіка, яка жорстко каралася законом, митці все одно працювали над цією темою. Проєкт «Політика тіла» Галина Глеба називає «теорією удару».
проявляється якраз от така тема незахищеності, тема беззахисності під впливом політичного режиму. Проте є і інший аспект. Чому так багато жіночого і так мало чоловічого тіла? За чоловіче тіло могла бути подвійна стаття, і ця стаття звучала як гомосексуалізм та порнографічна пропаганда. Чоловіче оголене тіло покривалося такою пеленою невідомості. У колекції є кілька різних серій. Це будуар, що поєднує стереотипну жіночність та соціальну реакцію на неї. Тотальна фотографія, яка зображує секс у житті радянських людей. Є фотоколажі. Колекція привернула увагу хмельницького фотографа Сергія Аніськова. Спостерігаємо на це явище як історичне, як воно розвивалося, що дійсно харківська школа є, вона така протирічна. Вони показали перші, і важливо, тут є ідея зголоситися і це просунути, не боятися в ті часи заявити, що воно є, і воно вийшло на як мистецтво на світового рівня. Хмельницький став другим містом після Полтави, де показали політику тіла. На відкриття виставки прийшло близько півсотні поціновувачів фотографії. Сподобалось особливо фотографії Павлова, це от з того краю, де на чорнобілі внесено вже автором розмальовки всякі, тобто кольори зроблені вже на поверхні самих фотографій, там всяка така гра кольорів. Сподобались постмодернізму, в них є певний рух, певна динаміка. Переглянути експозицію «Політика тіла» у Хмельницькому арт-центрі «Масло» можна до 30 квітня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Хмельничани відкрили найменшу у Польщі кав'ярню. Подружжя Ірини та Олега Ярових до Варшави переїхали майже 3 роки тому. Тоді Ірині запропонували роботу у сусідній країні, а її чоловік Олег вирішив відкрити там власний бізнес. Каже, про кав'ярню мріяв давно. Ми планували відкрити невеличку кав'ярню, але десь до 20 квадратів, напевно, ще. Коли знайшли це приміщення, воно підходило нам територіально, тому що в дуже хорошій локалізації знаходиться. Тут люди здивувалися, побачивши нашу маленьку кав'ярню, і ми вирішили відверто перевірити. Найменша кав'ярня в Польщі на той момент, про яку писали, складала 14 квадратних метрів, в нас їх 6. Відповідно, тут ми вже одразу знайшли книгу рекордів Польщі, їм написали. Вони до нас приїхали, перевірили, чи дійсно у нас 6 квадратних метрів, і дали нам сертифікат від книги рекордів. Більше про хмельничан, які увійшли до книги рекордів Польщі, розкажемо сьогодні у наступних випусках новин. І до новин спорту. Жіночі команди продовжують боротьбу на чемпіонаті України з футболу U15. Змагання відбуваються в Миколаєві, у них беруть участь 12 команд, в тому числі і збірна нашої області. Команда, вона базується на базі дитячої школи №1, Олександр Осацький, так, тренер, і на базі команди Славутського району Келюх Валентин. Дівчата грають у 4 групах. Наші футболістки зустрічалися з суперницями з Львівської області і поступилися їм 0-2. А завтра, повідомив тренер команди Хмельницької ДЮСШ-1 Олександр Осацький, його вихованки і славутського тренера Валентина Келюха гратимуть у групі за 5-8 місце. Це всі новини на цю годину. Побачимось!